Водійка тролейбуса Світлана Мацько вже не вперше користується новим пішохідним переходом на Запорізькому шосе. Жінка живе неподалік, тому не щуток знає, наскільки небезпечним є цей район траси. Вибігали з остановки, біжали через дорогу, а зараз загородили, вже не побігли, а пійдуть на переход. Це хорошо. Безпекові елементи з'являтимуться у різних районах міста, обіцяють міські чиновники. Щоб на пожвавлених ділянках доріг стало безпечніше, гроші не шкодуватимуть. Зокрема, ось цей новенький перехід обійшовся в майже 2 мільйони гривень. Дешево, кажуть, бо оснащений 5 безпековими елементами. Це колесо-відбійний брус, острівки безпеки, сучасні світлофори, LED-освітлення та розмітка. Коли ми зробили пілотний проєкт з колесо-відбійним брусом на набережній Заводській, там є дуже крутий поворот і завжди була дуже велика кількість ДТП, в тому числі з вильотом на зустрічну смугу. А з моменту, як ми влаштували там колесо-відбійний брус, нам довелося уникнути 8 вильотів на зустрічну смугу. А це, я вам хочу сказати, 8 ДТП, в які могли загинути, я думаю, більше десятка людей. Представник спільноти «Урбан Дніпро», що об'єднує городян, які прагнуть змінити місто на краще, наполягає. Такі пішохідні переходи мають бути на усіх дорогах міста, а не тільки на пожвавлених та аварійних. Кожна вулиця, починаючи з подібних магістральних і закінчуючи тихими житловими, мають бути забезпечені подібними стільцями безпеки, іншими засобами примусового зниження швидкості на кшталт шикан, берлінських подушок, підвищених пішохідних переходів. Оцінити переваги нового дорожнього об'єкту вже можуть і водії, і пішоходи. Останні не заперечують. Тепер більше учасників руху дотримуватимуться правил безпеки. Утім, не відкидають. Для особливо злісних порушників безпекові елементи не стануть на заваді. Зупинити їх зможуть лише штрафи. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».